Не їсти м'яса та особливо поберегтися у спекотні дні, радять спеціалісти. Адже жаркий період людському організму дається важко. Загострюються сердечні хвороби, витрачається більше енергії, а відтак з'являється знесилення. Корисні поради, як пережити спеку у доброму здоров'ї, збирала наша Олена Гук. Жартувати сонцем не слід, в один голос твердять лікарі. У цей період найчастіше виникають інфаркти, інсульти та хвороби серця. А все тому, що в спеку організм втрачає багато рідини, а відтак її запаси доводиться частіше поповнювати. Воду п'ємо. Купаємося. Ну, так. І от і все. Купаємося, водою обливаємося і п'ємо багато її. Денна норма води на 1 кілограм ваги становить до 40 міліграмів. Інакше спазм судин головного мозку, запаморочення та втрата свідомості неминучі. Але живильна волога має бути живою. Водичка доводиться до перших золотих ключів. Коли починається шум такий, так, перші золоті ключі, тоді температура такої води 90 градусів. Тобто вона іще жива, і цією водичкою ви можете заварювати чай, настаювати і його випивати. Температура гарячих страв не має сягати 55 градусів, а холодних, в тому числі і напоїв, бути нижчою 12. Дієтологи радять у спеку забути про жирну жарену їжу, національний продукт – сало і тим більше м'ясо. Аби їх перетравити, організму доведеться спалити додаткову енергію. Якщо люди вживають і жирну жарену їжу, алкоголь, і плюс іще і висока температура, то може бути різні захворювання. Тобто може бути захворювання і зі сторони желудочно-кишкового тракту, захворювання центральної нервової системи, паморочення може бути. Сердечні ж лікарі радять зменшити фізичні навантаження, спортом займатися вранці або увечері і добре вивчити основні ознаки теплового удару. Його можна отримати навіть за 10 хвилин в розігрітому авто. Почервоніння всього, шкіри всього тулуба, запоморочення, задишка, підвищення температури тіла від 38 до 40 градусів, нудота, може бути блювота, може бути запоморочення, відчуття мількання мушок перед очима. Рятуватися від спеки допомагає одяг, просторий з натуральних тканин і відповідного кольору. Якщо людина знаходиться або на городі, або їде відпочивати, бажано блакитного або червоного кольору одягати туніку або якусь там рубашку. Вважається, що вона не дає проникати шкідливому спектру сонячних променів. Білу одежу або червону, або чорну одежу можна носити, але до 10, після 5. А от лікар-терапевт Матіюк до примх погоди ставиться по-філософськи. Спеку не вважаю надприродною, каже людина, здатна витримати і 60 градусів тепла, і 60 морозу. Спрацьовує інстинкт самозахисту. Чоловік витримає все, що угодно. Його положив в морозильну камеру, але тільки заставь збирати кубик Рубіка і скажи, що буде сумасшедша премія, і він буде сидіти. І точно так же на жарі. Він робить. Строители, посмотрите, как работает тяжело. Наши же те же самые бойцы в АТО, еще в балаклавах, да? Оно им нужно гораздо проще с открытыми. То есть они не жалуются, потому что пули летают, есть угроза для жизни, что-то их отвлекает. До середини серпня чекати прохолоди не варто. На вулиці триматиметься 34-градусна спека. І тільки після 15-го впаде на 4-6 градусів. Хоча для Вінниччини традиційною була температура у 18,5 градусів. Синоптики кажуть, причиною – глобальне потепління. Тож природна аномалія невдовзі може стати нормою. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта».